До Артема Шевченка перше запитання про операцію затримання цього Палича. Якщо можна, трохи більше деталей, як довго він знаходився на території України під підконтрольні частини. І наскільки я розумію, ну, якщо можна говорити, що це за була операція спільна, МВС, Служба безпеки. І з якою метою він перетнув кордон? Вже він не розумів, що є певні ризики для нього в вигляді затримання. І запитання, яке було озвучено сьогодні голові СБУ, пану Баканову, чи не був агентом Служби безпеки цей самий Палич? Будь ласка, пан Артем. Ну, на частину з цих питань може дати відповідь тільки Служба безпеки. Позаяк провадження розслідування щодо цієї особи, на прізвище Куліковський, рішенням прокуратури доручено Службі безпеки. Але весь масив даних щодо цієї злочинної організації протягом останніх 2 років, найбільш активно протягом 1,5 року останнього, збирала Національна поліція України. Це великий обсяг слідчих дій було проведено. Дуже добре, що він закінчився результативно. Фізично Куліковського затримували оперативники Служби безпеки. І зараз він в руках слідства Служби безпеки і їхній слідчий подавав клопотання щодо утримання його безальтернативно під вартою сьогодні у Приморському суді Маріуполя. І добре, що суддя прийняв таке рішення. Тобто подальший хід слідства щодо цієї особи може коментувати винятково Служба безпеки України. Це інший правоохоронний орган. Я можу розповісти, що зробили слідчі Нацполіції. Вони зробили дуже багато, і цей доробок був таким, який дав можливість фактично зараз вийти на затримання колегам зі Служби безпеки цього Куліковського злодія. Все було дуже просто. Коли були декілька великих обмінів, останній великий обмін був, якщо не помиляюсь, в грудні 19-го року. Серед обміняних був і Станіслав Асєєв, який один з потерпілих в цьому кримінальному провадженні. Весь цей масив даних поліція почала відпрацьовувати ретельно в 20-му році. Що це значить? Це значить з кожним з потерпілих зустрітися, допитати процесуально, декого по декілька разів, для того, щоб намагатися знайти тих, встановити, хто їх катував, хто вчиняв злочини в цій сумнозвісній ізоляції, таким збігом обставин на вулиці Світлого Шляху у Донецьку знаходиться цей колишній завод ізоляційних матеріалів. Всі були допитані, опитані. 38 осіб були поліцією допитані з впізнанням. Тобто це ті необхідні слідчі дії, без яких неможливо було пред'явлення підозри і затримання подальше. Впізнали. Таким чином було встановлено ключових членів цієї злочинної організації, їх 47. Умовно її можна назвати КАТИ МГБ ДНР, Міністерство госбезопасности ДНР. Або там такий є такий ССО, сили спецоперації. Ну, коротше кажучи, що це катівня оцієї спецслужби терористичної, яка відповідальна за цілу низку тяжких злочинів і стосовно Станіслава в тому числі. Відповідно, після всіх проведених слідчих дій, допитів, впізнань, встановлень, було їх завершено, також низку інших, бо є поліція, також мала оперативні матеріали, великий обсяг роботи проводила поліція, слідчі поліції Донецької області, супровід оперативний проводив інший підрозділ оперативний. І накопичився матеріал достатній для того, щоб пред'являти підозри. Наше законодавство передбачає це робити в заочному режимі. Це було зроблено в заочному режимі щодо Куліковського рік тому, в кінці жовтня 2020 року. Така підозра була законно, українським законом, пред'явлена в заочному режимі Куліковського. А також іншим особам, вісьмом, всі відомості на них є, вони всі встановлені, їхні справжні прізвища, позивні, Кривоно з позивним Толстий, Брідіхін з позивним Рем, Кулініч з позивним Михайлович Танкіст, Єрьомічів з позивним Єрмак, Бутенко з позивним Буд, ну і все таке інше. Відповідно, після того, як завершилася слідча дія пред'явленням підозри, виникли юридичні необхідні умови для затримання цих осіб. Таким чином, поліції стало відомо, що одна з цих осіб, яких я назвав ціла група людей, може перебувати на території України підконтрольній нашій владі. Розпочався комплекс оперативних дій, різних дій, який закінчився затриманням цієї особи. Це дуже добре. Сподіваємося, вона предстане перед правосуддям. Весь комплекс результатів всіх цих слідчих дій є в поліції. З слідством
процесуально керує, як відомо, прокуратура. За рішенням прокуратури всі ці матеріали або вже були надані, або, якщо таке рішення буде, будуть надані колегам з Служби безпеки для того, щоб вони мали доказову базу. Поки що це все, що я можу сказати з цього приводу. На інші питання я відповісти не можу. Це питання до наших колег зі Служби безпеки. Але слідство Нацполіції відомо, як він потрапив на територію нашої держави. Ви можете озвучити? Я не можу озвучити. Я кажу, можу сказати, що слідство відомо. Відомо, так. А як, хай говорить Служба безпеки. Добре, будемо питати Службу безпеки.